Чорні брови карі очі, темні як нічка, ясні як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчили зводить людей? Вас і немає, а ви, мов, тута, сидите в душу, мов, дві зорі. Чи вас улита якась отрута, чи, може, й справді ви знахарі? Чорні брови, карі очі, страшно дивитись під час на вас. Не буду спати ні вдень, ні вночі. Все буду думати, очі.